Від імені Національної оперети України та організаторів міжнародного фестивалю «Вінниця Jazz Fest» маємо велику приємність запросити вас 21 вересня о 19:00 до музично-драматичного театру імені Садовського у місті Вінниці на відкриття фестивалю. Ми будемо показувати наш мюзик «Шубер або джазі тільки дівчат». Таким чином ми розширюємо коридор можливості фестивалю і об'єднуємо меломанів театру та високої музики джазу. До зустрічі на фестивалі!